З метою покращення оперативного реагування рятувальників на різного роду надзвичайних ситуацій, 10-й державно-пожежно-рятувальній частині з охорони міста Долино державною службою надано спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль легкого типу, який призначений для надання допомоги населенню під час виникнення дорожньо-транспортних пригод. Автомобіль сучасний, обладнаний засобами зв'язку, навігації, аварійно-рятувальним обладнанням, засобами пожежогасіння. З особовим складом Державної пожежно-рятувальної частини номер 10 проведено заняття щодо особливостей застосування аварійно-рятувального обладнання, використання у практичній роботі, проведено додаткові заняття щодо надання до медичної допомоги потерпілим під час ліквідації наслідків ДТП та інших подій, які можуть виникнути на території гарнізону. Основним інструментом на даному автомобілі це є гідравлічне аварійно-рятувальне обладнання, яке безпосередньо якраз і застосовується при ліквідації дорожньо-транспортних пригод. Також додатково є пневматичне обладнання, яке можна використовувати, є засоби освітлення, місце події, внішнього опору, наприклад, якщо трапилася дорожньо-транспортна пригода, є засоби для рятування потерпілих і додаткове обладнання, яке використовується при ліквідації дорожньо-транспортних пригод. Даних автомобілів зараз в нашій області 5 штук. Це безпосередньо Долинський район, Тлумацький район, Калуцький район, місто Коломия. Спеціально аварійно-рятувальний автомобіль легкого типу на базі Ford Ranger. Це дуже потрібний автомобіль, оскільки на даний час у нас такого обладнання не було. І якщо були якісь серйозні ДТП, де потрібно було вивільняти потерпілих, ми для цього залучали автомобіль з Калуша. Це, звичайно, велика затрата часу. На даний час цей автомобіль є у нас, і ми можемо ефективніше реагувати на такі ситуації.